Я вітаю всіх, хто продовжує свій інформаційний ранок разом із телеканалом АТР. У студії для вас працює Аліна Блохіна, це програма «Саба». І ми говоримо про всі важливі теми цього ранку. Я нагадую, що увесь колектив телеканалу АТР слідкує за подіями щодо наших звільнених кримсько-татарських політв'язнів Ахтема Чийгоза та Ільмі Омерова. Сьогодні вони мають повернутися на батьківщину в Україну. Ми дуже їх тут чекаємо і усі подробиці розповімо вам у прямому ефірі. А зараз давайте повертатися до тієї теми, яку для вас підготували. В уряді Каталонії відмовилися від дострокових виборів. Про незалежність не згадують. Лідер Каталонії Карлес Пучдемон виключив проведення в автономії дострокових виборів. Про це він заявив у спеціальному зверненні, повідомляє видання «Ель Мундо». За його словами, він розглядав таку можливість, як проголошення дострокових виборів. Цитую: «Моя відповідальність полягає у тому, щоб вичерпати всі шляхи у пошуку врегулювання політичного конфлікту. Немає гарантій, які б виправдовували оголошення дострокових виборів». Власне, щодо того, яка ситуація склалася в Каталонії, 1 жовтня там пройшов заборонений Іспанією референдум про незалежність автономії регіону. За інформацією каталонської влади, понад 90 виборців висловилися за незалежність від Іспанії. Ну а сьогодні Сенат Іспанії повинен зібратися на засіданні, щоб схвалити активацію статті 155 Конституції Іспанії. Вона безпосередньо якраз і там у цій статті йдеться про те, щоб позбавити цей регіон можливості автономії самоврегулювання. Зараз ми можемо розпитати детальніше про це у журналіста Ігор Соловей разом з нами на прямому зв'язку скайпом. Ігоре, доброго ранку. Доброго ранку. Так, ну і власне, от те, що заявив напередодні лідер Каталонії Карлес Пучдемон, він збирався оголосити про дострокові вибори в автономії. Чому, як гадаєте, цього не сталося? Були ж такі наміри. Дострокові вибори Пучдемону потрібні були для того, щоб підтвердити свою легітимність та отримати так званий карт-бланш для подальших своїх дій щодо відокремлення Каталонії від Іспанії. І те, що вчора кілька разів переносився час проголошення про можливі чи неможливі дострокові вибори, свідчить про те, що єдності всередині каталонської влади наразі немає, це як мінімум. Ну, як максимум можемо говорити про розкол, який стався всередині правлячого уряду. Але попри те, що і дострокові вибори в автономії Карлес Пучдемон не оголошував, він також і не говорив про незалежність цього регіону. Чому? Я думаю, що події, які відбулись з моменту до сьогоднішнього дня, вони зумовили дещо скоригувати позицію. Нагадаю, спочатку анонсувалось про те, що незалежність буде оголошена одразу після отримання результатів референдуму. Потім Пучдемон і його команда взяли паузу, і до останнього дня вони так і не дали чіткої відповіді, так що ж буде з Каталонію. Вони оголосять про незалежність чи не оголосять. Тому це свідчить про певні сумніви, і ці сумніви підкріплюються останніми подіями. А саме я маю на увазі те, що не тільки люди, які прийшли на виборчі ділянки, проголосували за незалежність Каталонії, а і інші події вплинули на зміну відношення до цієї події. Тобто не можна сказати, що все населення Каталонії за вихід з Іспанії. Це підтверджується тим, що багато компаній, які працюють у Каталонії, оголосили про перенесення своїх центральних офісів в інші регіони, а це означає, що Каталонія втратить фінансову незалежність, власне, за що і чому почалася ця вся історія з незалежністю.
Сьогодні Сенат Іспанії має розглянути, про що ми говорили, 155-ту статтю Конституції, яка має призупинити автономію в цьому регіоні. Пучдемон, Карлос, лідер Каталонії, так само туди збирається. І от ваша оцінка, ваші прогнози, якими будуть аргументи сторін Мадриду і Барселони, кого наймовірніше підтримає Сенат? Центральна влада Мадрида, Іспанії, Мадрид буде спиратися на юридичну сторону. Скоріше за все, у них на руках є рішення Конституційного суду, який як мінімум заборонив проведення референдуму, і тому відповідно ніхто ні в Іспанії, ні в Європі не визнає цей референдум. Ну і плюс потрібно подивитися, як Іспанії віднісся до самого факту референдуму. Він пішов на силовий зрив цього референдуму, і мені здається, що в подальшому силовий варіант був підтриманий, тобто люди, які були помічені в відмові від виконання розпоряджень центру, вони від них відкриті кримінальні справи. І мені здається, що ця тактика мається на увазі силова, буде продовжена. Якщо сьогодні Сенат, скоріше за все, Сенат проголосує за відміну автономії, в подальшому буде введено пряме управління Каталонією і оголошені вибори. При необхідності не виключає навіть силовий сценарій. Тим більше про це вже говорили і влада в Іспанії. Ну а сам Пучдемон не виключається, що може бути затриманий. Після референдуму 1 жовтня лідери Каталонії говорили про 90% підтримки у громадян саме за незалежність від Іспанії. Чи змінилися настрої після референдуму? Ну і хоч влада Каталонії відстоює так бажання незалежності регіону, зараз це не так активно, наприклад, вони не так активно це декларують, як раніше. Ну, справа в тому, що 90% тих, хто проголосував за, це з тих, відповідно, хто прийшов на референдум. Це 2,3 мільйони людей. Але це не вся Каталонія. Це підтверджує, немає одностайності, я ще раз скажу, тому що після самого референдуму, по-перше, по всій Іспанії пройшли мітинги єдності, так звані. Потім, здається, 8 жовтня вже у Барселоні відбувся величезний мітинг. По різним оцінкам від 350 до 500 тисяч учасників, які також виступали за єдність Іспанії. Ну і плюс, я ще раз нагадаю те, що економіка і компанії голосують ногами і показують негативні наслідки, які можуть статися з Каталонією у випадку виходу з Іспанії. От якраз про наслідки мені цікаво вас запитати. У разі, до прикладу, якщо Каталонія все ж таки стане автономним, незалежним регіоном, так, які плюси і мінуси, які переваги і які недоліки, які з'являться у Каталонії після того, як вона відокремиться, до прикладу, від Іспанії, якщо розглядаємо такий варіант? Ну, я зроблю маленьку поправку. Каталонія і так має дуже величезну автономію. Мова йде зараз про незалежність від Іспанії. І от у випадку оголошення незалежності від Іспанії, цей регіон, один з 17 регіонів Іспанії, чекають дуже серйозні наслідки. Саме головний наслідок – це автоматичний виліт з Європейського Союзу. І автоматичного входу як нового суб'єкту вже не буде. З 99,9% вірогідністю можна сказати, що сама Іспанія, Мадрид, заблокує будь-яке входження одного з цих регіонів в Іспанію. А що це означає? Це означає невизначеність, це означає втечу капіталу, це означає втрату прибутків, це означає те, що ця фінансове благополуччя, про яке обіцяла влада Каталонії, нинішня Пучдемон і його команда, воно може все закінчитися фіаско, і замість економічного процвітання вони стануть черговим, мовно кажучи, північним Кіпром з красивими пляжами, морем, але з відсутністю туристів і повністю зруйнованою економікою.
Дякую дуже, пане Ігоре, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Ігор Соловей був на прямому зв'язку, журналіст був на прямому зв'язку скайпом з нашою студією. Ми говорили про незалежність Каталонії від Іспанії. Саме сьогодні Сенат повинен зібратися на засідання. Безпосередньо воно стосуватиметься 155-ї статті Конституції Іспанії, яка може призупинити автономію в регіоні. Власне, варто зазначити, що протягом попереднього дня, протягом учора, ЗМІ повідомляли про наміри каталонського лідера оголосити вибори і тим самим відмовитися від незалежності. І навіть наводила їх дату 20 грудня. Утім, цього не відбулося. Лідер Каталонії Карлес Пучдемон про вибори не оголосив. І так само нічого не говорив про незалежність. Всі чекають якихось більш конкретних рішень вже сьогоднішнього дня. Власне, хочу також зазначити, що ось ця зустріч, те, що Карлес Пучдемон може взяти участь у засіданні Сенату Іспанії, щоб представити свої аргументи проти призупинення автономії Каталонії центральним урядом, це може бути от така найбільш гаряча дискусія. І цілком імовірно, що буде затверджено призупинення автономії регіону разом з іншими санкціями. Саме про це говорив також Ігор Соловей, журналіст, який долучався до нашого ефіру. І зараз також можемо запитати про ситуацію безпосередньо у Барселоні, які там настрої. Марина Шевченко, блогер, разом із нами на прямому зв'язку з Барселони. Пані Марино, доброго ранку вам. Чи чуєте ви нас? Да, я вас хорошо слышу. Да, добрий день. Розкажіть нам, будь ласка, які настрої у Барселоні щодо незалежності, що говорять люди, наскільки дійсно це питання зараз є важливим для них? Ну, во-первых, прежде всего, в Барселоне живут совершенно самые разные люди. Это первое. Во-вторых, что касается сепаратизма, люди, которые выступают за отделение Каталонии, они прежде всего очень, как бы это сказать, шифруются. И когда им задаешь вопрос, то есть выходили на референдум, голос правила, отвечают, это мое личное дело, я не отвечать, и вопрос некорректен. В то время, когда те люди, которые за единую Испанию, они, конечно, открыты, и они сказали, что это не пройдет, но пасаран. И в любом случае, как только декларирует правительство Каталонии, моментально всех арестуют, и уже объявлено, что автономия Каталонии аннулируется, и будет управління з Мадрида. Скажіть, будь ласка, сьогодні Сенат Іспанії якраз має вирішувати питання про призупинення автономії регіону. На вашу думку, яких результатів варто чекати? Сами каталанцы говорят, что они никогда не победят в этой борьбе, потому что сила, репрессивный аппарат, армия на стороне Мадрида, короля. И просто Мадрид этого не допустит. И еще здесь промелькнуло в программе, что это, в общем-то, финансируется из Москвы. Они вычислили финансовые потоки. Я не могу говорить об этом, я этого не знаю, потому что я не, так сказать, шпионка или там специалист. Но по телевизору это мелькнуло, что огромное влияние идет из Москвы. І всі іспанці це знають. А вплив з Москви, ви маєте на увазі, це стосується якраз незалежності от цього прагнення? Конечно, однозначно. Крым должен быть признан. И Путин, и вся эта его шайка, они делают все для того, чтобы это признать. И они будут любыми методами пользоваться в любых странах мира, в любых точках планеты, вот где тонко, где ситуация обострена, они будут этим заниматься. Я помню, когда только началась наша революция в 2014 году, финансировалась консульством российским, отдельные какие-то левые ячейки, они устраивали какие-то программы, они показывали вот этого
какого-то Кубарева, о котором уже никто не помнит, какого-то Пушилина. Они какие-то брали, показывали, как нам сказать, это показывали какие-то, ставили какие-то якобы конференции. В общем, это было. Скажіть, будь И ласка, я уверена, что это будет продолжаться. так, на вашу думку, пані Марино, от які є плюси і мінуси відокремлення Каталонії від Іспанії? Що може чекати Каталонію у разі, до прикладу, здобуття цієї незалежності? Никаких плюсов нет. Их моментально вышвырнут из Европейского Союза. Уже отсюда объявили об уходе из территории Каталонии. Они крупные банки, такие как Сабадель. С ними что? Ну, с ними прекратится потихонечку торговля. Они закроют туристический бизнес в том объеме, в котором жила Каталония этим туризмом. Я еще более того хочу сказать, что я сейчас нахожусь в небольшом городке курортном, и мне рассказывают местные жители, что по сравнению с прошлыми годами туризм в разы упал. Страдают все: рестораны, магазины, экскурсии. Почему? Высказывается такое мнение, что остальная часть Испании, которая обычно ездила на эту часть, на южный берег, юго-восточную часть, то есть Каталонию, они из протеста не ездят туда уже отдыхать. То есть здесь англичане, французы и русские. Дякую вам дуже, пані Марино, що ви знайшли час і змогу долучилися до нашого ефіру. Марина Шевченко з Іспанії була разом із нами на прямому зв'язку скайпом. Говорили ми про відокремлення Каталонії від Іспанії. Сьогодні Сенат Іспанії повинен зібратися на засідання, щоб схвалити, підтримати чи не підтримати статтю 155 Конституції Іспанії, яка може призупинити безпосередньо автономію цього регіону. Очікується, що на цю зустріч прийде і лідер каталонців Карлос Пучдемон. І от іспанські ЗМІ пишуть про те, що можлива поява Пучдемона у Сенаті стане кульмінацією цієї тривалої суперечки про намагання Каталонії досягти незалежності від Іспанії. Я нагадаю, що 1 жовтня у Каталонії пройшов референдум, заборонений іспанською владою, про незалежність і визнання її. За інформацією каталонської влади, понад 90% виборців висловилися за незалежність від Іспанії. Утім, іспанський уряд говорив про те, що ці результати не є достовірними, вони не відображають повністю кількість тих, хто підтримує незалежність Каталонії, є меншою. Ми бачили по цьому в Барселоні. Люди так само не згодні. В Іспанії виходили на мітинги для того, щоб висловити свій протест і свою позицію щодо цього. Власне, сьогодні вже можемо дізнатися, якою буде доля Каталонії, чи залишиться вона з Іспанією чи ні. А я нагадую вам, що ми чекаємо на Ахтема Чийгоза та Ільмі Омерова в Києві, в Україні. Тут сьогодні чекаємо на те, що вони прилетять з Туреччини, з Анкари. Власне, кримських політв'язнів Ільмі Омерова та Ахтема Чийгоза впереддень, кілька днів, один день тому звільнила Російська Федерація. Вона передала цих наших двох кримсько-татарських героїв турецькій стороні. Власне, вони наразі, наскільки нам відомо, у Туреччині, в Анкарі, будуть летіти сьогодні у Київ. Звичайно, ми будемо їх тут зустрічати. Усі подробиці, усі їхні перші коментарі, коли вони будуть тут на Батьківщині, ви дізнаєтеся лише на телеканалі АТР. Програма «Саба» не завершується. Ми зараз перериваємося, йдемо на коротку перерву. Далі в ефірі «Заман» будемо повертатися сюди і говорити, як завжди, тільки про важливе. Дякую, що прокидаєтеся із нами, і до зустрічі.